Кіровоградських торговців із професійним святом привітали міські чиновники. Його відзначатимуть цієї неділі. У будинок з колонами запросили керівників торговельних мереж, кафе, ресторанів, офіціантів, барменів, кухарів та продавців. Вітали грамотами та подяками за якісну роботу і співпрацю. Потім нагадали про вчасну сплату податків і легальне працевлаштування, а також попросили підтримувати національного товаровиробника. Зокрема, регіональну програму «Купуй Кіровоградське». Мені хотілося в переддень цього свята особисто кожного з вас подякувати за те, коли ви відгукуєтесь на всі наші прохання. Ви завжди стоїте на підтримці нашого національного підтримки виробника, берете активну участь у підтримці програми «Купуй Кіровоградський». Всі ці завдання, їх можливо виконати, якщо ми будемо дійсно з натхненням, дійсно відповідально відноситись до своєї роботи, буде в нас бажання змінювати щось найкраще і головне, щоб у нас було натхнення в роботі.